Вітаю в ефірі «Зона ризику». Молодь все більше часу проводить за комп'ютером, віддаючи перевагу віртуальній реальності над реальністю дійсною. З'являється повідомлення навіть про смерть за монітором. І західні психіатри вже навіть придумали такий термін – інтернет-залежність, комп'ютерна залежність. Чи загрожує вона українській молоді? І чи можна сьогодні прожити без комп'ютера? Сьогодні ми про це і поговоримо. Отже, що таке комп'ютерна залежність, Світлана Миколаївна? І як вона взагалі проявляється? Які її перші симптоми? Комп'ютер – робочий інструмент. Комп'ютер – свідчення сьогодення, свідчення того, що ми живемо в цьому тисячолітті, що ми не першобутні люди, що ми цивілізовані, освічені, науково-грамотні люди. Комп'ютер – це дуже добре, інтернет – це важливо. Без інтернету неможливо зараз відслідковувати всі події. Інтернет дає змогу бути в гущі тих подій, дає змогу отримувати нові знання, нових знайомих, нові друзі. І доки комп'ютер ми використовуємо саме як робочий інструмент, чи як інструмент для відпочинку, для розваги, доти це добре. Якщо спілкування через комп'ютер, якщо спілкування з комп'ютером стає нав'язливою потребою, а саме залежність – це є, нав'язлива потреба, яка впливає на наш фізичний, фізіологічний, психоемоційний, навіть соціальний стан і статус, от тільки тоді, коли вже комп'ютер замінює нам друга, єдиного, близького, неповторного, от тоді це вже залежність, от тоді це вже погано. Комп'ютер не повинен заважати спілкуватися з живими, справжніми людьми. Комп'ютер не повинен замінювати живі стосунки. Оксана Сигізмундівна, якщо вже так сталося, що комп'ютер нам замінив живі стосунки, що може далі трапитись і що, на ваш погляд, найгірше? На мій погляд, як невролога, мабуть, найгірше, що може очікувати людей, які потрапили в комп'ютерну залежність, це все-таки соціальна дезадаптація. Коли людина просто деградує, коли вона вже перестає отримувати навіть задоволення від спілкування з комп'ютером, але продовжує спілкуватися з комп'ютером, продовжує перебувати в інтернеті, тому що в неї виникла залежність на фізичному рівні. Тобто тут відбувається все так само, як і в будь-якій залежності. Спочатку залежність психічна, емоційна залежність, а потім залежність на фізичному рівні. І це якби під собою має свої певні підґрунтя, які вже досліджені вченими. І друга проблема, яка мене хвилює як лікаря, і як людину, це те, що не просто комп'ютерна залежність, а тривале перебування за комп'ютером може викликати зміни на генетичному рівні. Тобто ми можемо дістати в кінці кінців звиродження людства. І це страшно. І це вже страшно. Григорію Петровичу, чи може без комп'ютера сьогодні обійтися молодий науковець? Ну, в принципі, не може обійтись, тому що на теперішній час рівень досліджень і рівень інформації настільки стали на високий рівень, що практично науковець в якійсь мірі є все ж таки залежний від комп'ютера, особливо з точки зору інформативної, з точки зору обробки різного роду статистичних даних, а також і створення системи досліджень. Тому що комп'ютер – це тільки одна із складових, але кожна вимірювальна база, вимірювальний прилад, він собі має мікропроцесорну, мікроконтролену систему, яка теж є в мініатюрі тим самим комп'ютером. І тому він обов'язково повинен вміти користуватися цими системами, вміти створювати алгоритми роботи, вміти обробляти статистичні дані, вміти користуватись програмним забезпеченням, ну хоча б тій частині, в якій він займається дослідженням. Так що тут практично він, ну, науковець, спеціаліст, він використовує це як інструмент. Ну, але все ж таки, дійсно, з точки зору здоров'я це не повинно бути фанатизмом. І не тільки з точки зору здоров'я є небезпеки, є інші небезпеки. Так, ми постійно говоримо про комп'ютерну небезпеку, тобто про комп'ютерну безпеку, так? Про різні віруси і говоримо про спілкування у соціальних мережах, що воно також має бути безпечним. Я думаю, тут
кілька слів скаже Анатолій. Ну, я би в першу чергу хотів сказати про те, що комп'ютер – це не тільки є набір радіодеталей. Тобто, в першу чергу, це є складний механізм, в якому містяться певні програми і тому подібне. Тому комп'ютер законодавством чітко передбачений порядок використання комп'ютера. І використовуючи комп'ютер, з юридичної точки зору, ми реалізовуємо певні свої права. При цьому не треба забувати, що ми можемо порушувати чиїсь права. Це, тобто, ми можемо порушувати права інтелектуальної власності. Крім того, ми можемо і втручатися завдяки, ну, чи завдяки, чи як в особисте чиєсь життя, не питаючи дозволу тієї особи. Ну, і я думаю, якраз над цими правилами використання і над відповідальністю за порушення чиїхось прав ми і зупинимося в подальшому. Чи можна сьогодні припустити, скільки у нас є людей, залежних від комп'ютера? Ми говорили про Сполучені Штати Америки, і там психологи і психіатри офіційним діагнозом вважають інтернет-залежність. А що ж у нас, Світлана Миколаївна? Варто відзначити, що сьогодні практично ми всі залежні від комп'ютера. Але ми залежні в тому плані, що ми не можемо обійтися для виконання якоїсь певної роботи. Для того, щоб написати якийсь там банальний твір, ми не використовуємо друкарську машинку. Ми практично розучилися писати ручкою вручну. Ми залежимо від клавіатури, ми залежимо від монітора, ми залежимо від тих можливостей, які комп'ютер дає. Але якщо людина сьогодні працює за комп'ютером, а завтра вона відпочиває, чи переглядає іншу якусь там програму передач, чи слухає якесь повідомлення від своїх друзів і знайомих, вона залежна від комп'ютера в робочому плані, в плані своєї реалізації, в плані свого відпочинку, чи в плані просто виконання поточних завдань. В даному випадку ми говоримо про комп'ютерну залежність як хворобу. Комп'ютерна залежність як хвороба має якісь свої певні ознаки, як будь-яка залежність. Як ви сказали перед цим, це спочатку вона починається на психологічному рівні, на емоційному рівні, а далі вже на фізичному. І от саме на цьому фізичному рівні цю залежність можна побачити. Людина... Але тоді вже запізно. Тоді вже запізно, але яким чином визначити, скільки у нас комп'ютерно залежних людей? Для того, щоб орієнтуватися в статистичних даних, ті самі американські психологи проводили певні моніторингові дослідження, рахуючи саме цифри. А як ці цифри порахувати? Це треба цю людину якимось чином побачити і зрозуміти, що вона залежна від комп'ютера. Як правило, досить часто залежними від комп'ютерів ми називаємо програмістів. Про них складають масу анекдотів, розказують цікаві історії, але це люди, яких їхня професія, а отже вибір способу життя, пов'язаний саме з цим механізмом, з цими програмами, з комп'ютером. Ми ж говоримо про тих людей, для яких професійний рівень, рівень самореалізації не передбачає 24 години на добу спілкуватися з ящиком, з розумним ящиком. Як правило, визначити, ну, психологи на сьогодні у наших вітчизняних таких досліджень немає. Знову ж таки, можемо посилатися на зарубіжні. Як правило, вважають, що серед користувачів комп'ютера, серед користувачів інтернета від 1 до 5% залежних. Це люди, які просиджують практично весь день за комп'ютером чи весь вільний час за комп'ютером. Ну, на сьогодні ділять відповідно на дві категорії залежних. Інтернет-залежні – це ті, які потребують постійного пошуку інформації, постійного спілкування через мережу, через інтернет, і залежні від комп'ютерних ігор. І відповідно до цього ми можемо виділити різні вікові категорії. До інтернет-залежних належать практично люди всього віку, різного віку. Залежні від комп'ютерних ігор – це, як правило, старшокласники, підлітки і дорослі, молоді дорослі. Як правило, люди, в яких десь є якісь там незосереджені, несформовані ще життєві цінності, які знаходяться в пошуку, в яких проблеми в житті, які потребують відходу від реальності саме через реалізацію свого «я» в комп'ютерних іграх. От, власне, коли ми нашою творчою групою шукали матеріал для цієї передачі, ми подумали, перш ніж зрозуміти, що з цим робити, треба зрозуміти, звідки в проблеми ноги ростуть, з чого все почалося. Давайте сюжет переглянемо.
Все почалося ще у старі добрі 90-ті, коли стали популярними ігрові приставки і комп'ютери почали з'являтися у наших оселях. У багатьох виникло нове захоплення – комп'ютерні ігри. Діти, у яких не було власних гаджетів, тікали в комп'ютерні клуби і пропадали там зранку до ночі. Тепер ігри набагато складніші і видовищніші, потребують ще більше часу, майстерність можна удосконалювати роками. Пройдеш один рівень, за ним інший. Найпопулярніша гра – світ танків. Ледь не кожен з нас – гравець. Даю гарантію, що практично кожна людина, коли в своєму житті там пробувала якийсь там пасьянс розкласти на комп'ютері чи ще ж. Аналогічно це є отакі от маленькі іграшки, вони аналогічно затягують. Тобто цікаво все одно десь поклікати там, ну, відірватися від того всього буденного життя, тобто, ну, щоб трошки мозги остили, відпочили, там хоча б 5-10 хвилин, щоб, ну, пересунутися в іншу реальність, там тебе нічого не турбує, там просто карти треба переставляти. Ти проснувся і в тебе перша думка погратись в танчики, то це справді вже погано. А в принципі, якщо ти просинаєш, і на тебе падає зразу 256 всяких задач, і серед них там якась там задача, то ще проміж до прочим погратися в танчики, то в принципі це нормально. Гравець зі стажем понад 20 років не став залежним від комп'ютера завдяки іншим, не менш цікавим захопленням. Іван – провідний гравець страйкбольної команди, очолює клуб історичної реконструкції «Грифон». Я досить легко піддаюся у такій залежності, тобто, ну, для мене тільки щось нове от появилось, цікаве, ну, я зразу ним захоплююся. Тобто зразу на нього переключаюсь, кидаю туди всі ресурси, доходжу до якогось рівня і інтерес втрачається, тому що появляється якесь нове захоплення. Тобто ще щось цікавіше, там, ну, якщо брати взагалі, треба в принципі розмежовувати. Тобто реальне життя і захоплення в реальному житті, і захоплення в такому віртуальному світі. Тобто в тих самих соцмережах, в тих самих комп'ютерних іграх. У мене, як правило, це все, ну, деколи йде паралельно, деколи одне перекривається другим. Тобто погрався в якусь там стрілялку, там пройшов його цікаво. Взяв, попробував стрейкбол точно так само, погратися це в реальному житті, там побігав з автоматиком, пів-пів-пів, о, класно, теж прикольненько. Ну, на жаль, тут зараз я граюсь в танчики, ну, не вистачає грошей, щоб взяти, щоб поїхати, десь поїхати на танчиках натуральних, тобто на якийсь полігон. Якщо грати якісь там рицарські іграшки, то можна поїхати покататися на конях, можна поїхати на якийсь там лицарський фестиваль, спробувати там свої фізичні здібності, тобто порівняти, наскільки от там на комп'ютері легко там тим мечом махати раз-раз-раз-раз-раз. І наскільки це в реальному житті, що справді тих 1,5 кілограма, це таки є 1,5 кілограма. Деколи комп'ютерна залежність може бути значно дешевшою, значно простішою, менш травматичною. Тут ще, ну, питання, ну, але як на мене, все-таки краще реальна залежність. За словами Івана, навіть найцікавіша гра захоплює його не більше, ніж півроку. Потім гра онлайн змінюється спілкуванням з гравцями-однодумцями в чат. Якщо йдеться про ігри, альтернативу знайти можна. А якщо робота за комп'ютером або навчання, як тоді, Григорій Петрович? Ну, в принципі, дійсно в іграх знайти альтернативу якусь можна. Ну, якщо робота – це дійсно досить серйозний аспект, причому, якщо брати на теперішньому рівні, то в нас сектор IT-технологій – один з таких передових, і де дійсно досить, він вважається великий, він і наукоємкий, і грошоємкий. І тому досить є великий сегмент молодих людей, це вчені, спеціалісти, які працюють в цьому напрямку. Причому вони можуть працювати, навіть не виходячи з дому, в онлайн-режимах. Вони працюють над різного роду програмним забезпеченням, над системами такої, тобто системного підходу до алгоритмів роботи. І тут дійсно виникає питання, скільки часу потрібно проводити в день для того, щоб можна, ну, обробляти ту чи іншу інформацію або виконувати те чи друге завдання. Ну, в принципі, напевно, охорона здоров'я краще все це прописує і проведені багато досліджень. Напевно, 8 годин все ж таки вистачає для того, щоб в день попрацювати, для того, ну, з точки зору спеціалістів, які постійно займаються, ну, використовують комп'ютер як інструмент для виконання того чи іншого завдання. І, панове лікарі, б'ють все ж таки на сполох. От чим небезпечно сидіти за
годинами за монітором, так, у наступному записі. Для дитини, що часто хворіє, інтернет – рятівне коло. Та лікарі застерігають тих, хто проводить за комп'ютером левову частину часу. Довготривале сидіння за комп'ютером, в першу чергу, впливає на зір. Довгий час тривалий, не мигаючи, пересушується сльозова оболонка ока, що може викликати різноманітні запальні процеси і подразнення рогівки ока. Друге, ще дуже небезпечне, це неправильне сидіння за комп'ютером. Дуже багато от молоді звертається зараз до ортопедів в зв'язку з порушенням постави. Діло в тому, що, як правило, спирається на одну руку для того, щоб бути мишкою, перекошується і таким чином довготривале сидіння по 5-6 годин на день інколи створює досить серйозні проблеми хребта і постави. Друге, що є небезпечне довготривале сидіння за комп'ютером, це атрофія м'язів. Третє, що може бути, скажімо, дуже негативне, це пониження імунної системи. Адже малорухливий спосіб життя, приміщення, як правило, не вентилюється, як правило, замкнуте приміщення. Щоб не заважати людям, які знаходяться в тому самому приміщенні, застосовуються наушники. От наушники застосовуються і в мобільних телефонах, і при роботі за комп'ютером. І довготривала робота з наушниками, як правило, теж впливає на слух. І, як правило, люди можуть страдати теж з якимись захворюваннями. Важко визначити межу міцності кожного організму. Обрахувати, скільки годин щоденно можна проводити за комп'ютером саме цій людині. Кваліфіковані поради може дати сімейний лікар. Треба якнайменше засиджуватися за комп'ютером та якнайчастіше робити перерви. Кожних 15 хвилин через півгодини хоча б зробіть якусь перерву, зробіть собі фізичне навантаження, повіджимайтеся, пройдіться по вулиці, подивіться на різнокольорову гаму вулиці, подивіться на предмети, які знаходяться і віддалені від вас, і які близько до вас. Потренуйте, скажімо, акомодацію вашого ока. І все те, про що нам розказали, про ту от шкоду, так, це ще не все, Оксано Сигізмундівна, я так розумію. І не від цього можна захиститися оцими вправами за півгодини. Звичайно. Я не буду зупинятися, власне, на механізмах, як комп'ютер впливає на наш організм, тому що про це можна почитати в книзі Білокриницького, що необхідно знати пользователям мобільних телефонів і комп'ютерів. А також, я думаю, можна ще іншу літературу з цього приводу, і Павленко, комп'ютер мобільний, телефон, він написав теж таку книгу. Тобто там, власне, про механізми, біохімію і генетику. А на які системи найбільше впливає комп'ютер? Це, звичайно, нервова система, центральна нервова система, яка є керівником всіх органів. Потрібно пам'ятати, що наш організм – це є теж досконалий біокомп'ютер, який працює на певних частотах. І коли ми сидимо перед монітором, незалежно, чи ми працюємо по потребі, чи ми граємося, чи ми переглядаємо якийсь фільм, чи ми спілкуємося в соцмережах, ідуть електромагнітні випромінювання. Причому не так страшні для нас ті частоти, в яких не працює наш організм, як найстрашніші є частоти, в яких працює наш мозок. Тому що ті частоти, які випромінює монітор, вони вносять збої в роботу головного мозку. І тоді, відповідно, ті команди, які мозок посилає нашому тілу, вже будуть викривлені. І ендокринна система, наші внутрішні органи, вони будуть отримувати викривлені команди і, відповідно, їх так і виконувати. Отже, центральна нервова система – це перша мішень, і яка страждає як від комп'ютера, так і від мобільного телефону. Адже багато людей зараз в інтернеті з мобільним телефоном, і там теж є цей вплив. Друга система – це, звичайно, ендокринна система. І щитоподібна залоза теж страждає при сидінні за монітором. Тому зараз так багато молодих людей, яких є порушення щитоподібної залози, аутоімунні процеси, згасання функції щитоподібної залози, що відповідно потім відображається і на рості, і на загальному розвитку, і на інших органах наших. Також, якщо молоді люди працюють, тримаючи ноутбук на колінах, то жорсткому випромінюванню цих частот піддається їхня репродуктивна сфера. І ми всі знаємо, зараз проблеми є за кордоном, вони швидше виникли, скільки людей є, скільки є неплідних пар. Зараз на Україні за такою благенькою статистикою 50% молодих пар є неплідними і потребують якоїсь допомоги медиків для того, щоб мати дітей.
Вплив комп'ютера на шкіру є надзвичайно шкідливим. Це буде сприяти виникненню гнійничкових захворювань. Тобто, хто з дівчат мріє мати красиве обличчя, краще менше часу проводити за монітором. Порушення з боку психіки невідворотні. Це і порушення сну, це агресивність, це дратівливість. Тут можна довго говорити, власне, про психічні порушення. Це зникнення відповідальності в людини. В кінці кінців деякі люди можуть доходити навіть до такої чисто відсутності власної гігієни. Вони можуть не вмиватися, не мити голову, не чистити зуби. Але це вже інша історія. Так, але це вже більш страшна історія. Ми говоримо про таких нормальних людей, що в них теж не все благополучно буде зі здоров'ям, що вони не будуть пам'ятати про безпеку роботи за комп'ютером. Давайте запитаємо Григорія Петровича. От не раз я таки чула, що це старі комп'ютери, вони шкодили, там дійсно був високий рівень випромінювання. В нових комп'ютерах там вже закладено в екрані оцей захист. Чи це дійсно так? Дійсно так, тому що все ж таки техніка розвивається і з точки зору безпеки теж пропрацьовуються досить серйозні аспекти. І якщо брати перші комп'ютери, які працювали статистичним екраном, то на теперішній час екран у нас, в принципі, рідкокристалічний, де практично багато складових з точки зору випромінювання відсутніх. Особливо відсутні випромінювання це вихрові, ну, не пам'ятаю, це вихрові випромінювання, які були присутні в попередніх комп'ютерах. На теперішній час вони абсолютно стають неприсутні в нових самих дисплеях, але все ж таки працює тут ефект мерехтіння, тому що все ж таки екран в якійсь частині мерехтить, і він все ж таки впливає на зоровий ефект. З точки зору кольорової гами теж є, але на теперішній час вже комп'ютери, наскільки мають насичену кольорову гаму, що вона, в принципі, менше впливає на світлочутливість самого ока. Ну, Оксана, і, в принципі, маска. А може ми пожинаємо плоди того, що було ще раніше, чи все ж таки грає роль те, скільки людина проводить часу все ж таки за комп'ютером? Навіть незначне якесь випромінювання, якщо це протягом 48 годин, ну то... Я дозволю собі не погоджуватися з попередніми висловлюваннями, тому що я якраз на початку того, що я говорила, оговорилася про те, що небезпеку для людини найбільшу складають не ті жорсткі випромінювання, які вже зникли з екранів, а небезпеку якраз складають випромінювання, які йдуть в режимі роботи людського мозку і центральної нервової системи. Вони не зникли, вони є присутні в сучасних комп'ютерах. А чому науковці над цим? І науковці працюють над цим, і про це є наукові дані в літературі. Тобто, як сказав один з науковців, немає безпечних комп'ютерів. Є більш чи менш небезпечні. Тому зараз ми маємо менш небезпечні, тому менший, можливо, вплив на шкіру і не так швидко, можливо, проявиться вплив на щитоподібну залозу. Але вплив на психіку і на центральну нервову систему, і на репродуктивну систему залишається попереднім. І тут, як би ми не хотіли себе втішати, воно, звичайно, хочеться втішати. Я, як мама-програміста, себе давно вже не втішаю. І, Григорію Петровичу, ще таке питання. Ми говорили, що важко визначити, скільки людей в нас залежні від комп'ютера, якщо вони просто працюють за комп'ютером. А якщо вони в мережі інтернет? Напевно, механізми визначення, скільки людей зараз в інтернеті, вони чимось подібні до тих механізмів, які можуть визначити, скільки людей переглядають передачу, ну, наприклад, X-Factor, так? Чи хтось проводить такі дослідження? А вони проводяться постійно, причому є програмне забезпечення, яке фіксує кожний раз вхід в мережу. І коли ви входите в мережу, то ви обов'язково потрапляєте на якісь сайти або на електронну пошту. І там, в принципі, обов'язково фіксується, скільки раз ви туди зайшли, скільки часу ви там побули, які сайти ви відвідали. Практично всю цю статистичну інформацію можна від оператора отримати. А що далі з цим робити? Ну, в крайньому випадку, таким чином, один із напрямків – це формується рейтинг того чи іншого сайту, тої чи іншої реклами. З такої точки зору, А з точки зору безпеки, з точки зору найменшого впливу на людське здоров'я?
Ну, на психіку. Можливо, і хтось досліджує з точки зору безпеки. Це вже якраз другий напрямок, який впливає, в принципі, якраз на безпеку організму, а не на інформаційний багаж, який отримує користувач. Але все ж таки, бачите, перше, про що ми подумали, це про рекламу. Реклама – це от такий собі вплив все ж таки на тих людей, які її переглядають. Так? Чи можна сьогодні через екран комп'ютера за допомогою спеціальних програм впливати на людську психіку, щось людині навіювати? Власне, скільки часу задля цього потрібно? Це до мене запитання? Так, звичайно. Ну, якщо говорити про те питання, яке прозвучало, технології не нові. І вважається, що вперше така технологія була використана ще під час Першої французької революції. Ви пам'ятаєте всі, як Ленін писав листи молоком на білому листку паперу, а потім зверху писав ручкою, і можна було прочитати. Тобто це технологія білим по білому. Коли на білому листку глянцевому паперу видруковується білий текст, зверху надруковується чорний текст, переглядаючи гарний журнал, ми сприймаємо свідомістю одну картинку, а підсвідомість щитує другий текст. І як дослідили вчені, наша підсвідомість здатна щитати 5 таких шарів. Тобто можна нанести 5 необхідних текстів, які ми хочемо закласти в підсвідомість людини, і поки ви переглядаєте модний журнал, ви побачите гарну природу. Зараз ніхто не використовує білим по білому, зараз використовують електромагнітні носії, і тобто це випромінювання. Надруковані випромінювання, людина дивиться. На екрані монітора чи на екрані телевізора це зробити набагато простіше. Тобто 25-й кадр відпочиває. Анатолію, а як довести от використання таких технологій, як довести те, що нами маніпулюють, і взагалі чи можемо ми себе якось захистити? Ну, взагалі, що стосується використання, скажімо, в злочинних чи інших цілях комп'ютерних технологій, це надзвичайно взагалі складна сфера. І навіть в своїй практиці, стикаючись от з порушеннями в сфері комп'ютерних технологій, це ж саме хакерство і так далі, розумієте, ті люди, які націлені на якусь протиправну поведінку, звичайно, вони... В принципі, намагається захистити себе від виявлення. І навіть от що стосується, ну так, всі чули про 25-й кадр. Треба довести, по-перше, хто це зробив і кому, ну, хто це зробив. І з якою метою? Ну, мета там зрозуміла, але хто це зробив? І існує дуже багато способів, як це приховати. Ну, звичайно, скажімо, з початку 2000-х років, верніше, десь з кінця 90-х, всі ми знаємо слово «хакер», так? Угу. Тобто в нашій свідомості це асоціюється з людиною, яка протиправно з правопорушеннями використовує комп'ютерну техніку. В принципі, ці два поняття майже не роздільні. Даруйте, в мене інша асоціація. Хакер – це вор. Це та людина, яка щось зламала і взяла те, що їй не належить. Ну, можливо, я не права, Григорію Петровичу. Ну, тут, бачите, тяжко сказати. Ми так асоціювати не можемо людину. Це взагалі-то суди повинні такі речі доводити. І якраз це треба ще доказати, що він якраз зламав програму. Можливо, рівень програми був такий, що вона піддається навіть не ламаючи її, але з другої сторони, в залежності, яку інформацію отримує той чи інший зловмисник. І якщо говорити про інформативний рівень, так, тут дійсно треба такі речі більш серйозно захищати. Але справа в тому, що для того, щоб якраз захиститись, особливо з точки зору безпеки на державному навіть рівні, то є паралельні мережі, не обов'язково працювати сугубо через інтернет. Є багато мереж, навіть і корпоративні мережі, які працюють паралельно з інтернет-мережами, і щоб туди війти, це треба зовсім другий рівень інструментарію. Так що тут рівень хакерства треба ще досить так досліджувати. Можливо, і з технічної, хакери – це також дослідники, їм цікаво щось зламувати і дізнаватися про щось нове, так? І їхній рівень майстерності також зростає, але чомусь вони не створюють своє щось таке, що зламати неможливо, чомусь вони ламають те, що створюють інше. Можливо, тут Світлана внесе ясність? Напевне,
офіційного визначення хакера ми не знайдемо, хто це такий. Кожен вкладає якесь своє розуміння. Напевно, для тих молодих людей, яким сьогодні 18-25, хакери – це ті самі винахідники. Вони винаходять нові способи отримати якийсь доступ, отримати якусь нову інформацію. Це люди, які мають змогу реалізувати якимось чином себе. Люди, яким шкодить діяльність хакерів, розглядають їх як злочинців. Люди, це порушення авторського права, мабуть. Які їх ловлять, розглядають їх теж по-своєму, як інших їхніх піддослідних, як своїх рідних їхніх злочинців. На сьогодні, зважаючи на рівень тої ж самої нашої соціальної реклами і не соціальної комерційної реклами, на її вплив, різний вплив на людину, для нас хакер не є людиною, яка робить щось протиправне. Ми швидше їх розглядаємо в якомусь там аспекті позитивного співчуття. З одного боку, так, ми розуміємо, що вони роблять щось погане, а з другого боку, певною мірою заздрим. А ми так не вміємо. І якщо, опиняючись в ситуації того самого хакерства, кожен з нас задумується, а як би вчинив би я? Можливо, я був би на їхньому місці. А можливо, варто придумати таку програму, яку все ж таки було би важко зламати, і поки її зламають, придумати нову програму, яка могла би захистити нашу інтелектуальну власність. Ну, якою там би наша комп'ютерна техніка не була досконалою на сьогодні ж, і інтелектуальні програми, і засоби оснащення мають можливість розвиватися. Разом з ними розвиваються люди. З тими людьми, які їх створюють, які їх захищають, розвиваються ті самі люди, які їх зламують. І з іншого боку, броньовані двері вони просто притягують, правда? І там, де стоять звичайні двері, туди і не хочеться лізти. А що ж за ними, за тими броньованими дверима? Ну і як психолог я б хотіла відзначити, що хакерство як діяльність – це теж свого роду самопрезентація і самореклама. Анатолій, а як вважають адвокати? Як вважають адвокати? Ну, якщо ми вже зупинилися на хакерстві, в Кримінальному кодексі 2001 року появився окремий розділ. Це злочини в сфері використання електронно-обчислювальних машин, комп'ютерів. Тобто це безпосередньо, що стосується втручання в роботу комп'ютерних систем і так далі, і тому подібне. Але, і, звичайно, там передбачені досить жорсткі міри покарання, в тому числі і позбавлення волі, також передбачені великі штрафи. Але на початку нашої програми я ще все-таки говорив про те, що, виходячи з нашого кримінального кодексу, на даний момент будь-кого з простих користувачів комп'ютерів можна притягнути до кримінальної відповідальності. Ну, всі чули про таке поняття, як інтелектуальні права. Так от, в принципі, є стаття 176 Кримінального кодексу України, і зараз, ну, знову ж таки, з власної практики, на жаль, дуже вона популярна в правоохоронців – це порушення авторського права і суміжних прав. Тобто використання неліцензованих комп'ютерних програм, в випадку, якщо воно завдало значної шкоди, так написано в статті 176, воно вже само по собі тягне кримінальну відповідальність. Тобто, можна сказати так, якщо ви скачали з інтернету невідомо які кілька програм і ви їх використовуєте, можна говорити про те, що ви вчиняєте правопорушення, яке підпадає під ознаки кримінального. От. Як себе захистити? Ну, моя особиста думка, що все-таки необхідно поважати права інших осіб на винахід. Хтось створював програму, він повинен за це отримувати винагороду. Тому я закликаю все-таки ці програми встановлювати в встановленому законом порядку, тобто вони повинні бути придбані через відповідні мережі, пересвідчитися, що ця програма є ліцензована, і той, хто вам цю програму продає, що він має на це права. Крім цього, хочу знову ж таки застерегти, що вже ряд провідних компаній, навіть та ж сама компанія Microsoft, вона має на Україні своїх представників,
видавців, які здійснюють нагляд за використанням авторських прав. І ці компанії мають право звертатися з відповідними позовами в суд і про стягнення завданих збитків. Причому збитки ці, знову ж таки, досить таки значні. І їх розмір може коливатися від кількох тисяч і навіть до мільйонів гривень. І навіть до кількох років позбавлення волі. Так, якщо там будуть значні збитки завдані компанії і так далі, і тому подібне. Тобто треба от на це звертати увагу. Григорію Петровичу, а чому людей це не зупиняє? Знаю, що навіть якийсь був час, коли нас лякали, що ті програми, які ми скачуємо з інтернету, вони містять масу вірусів, які можуть вбити ту інформацію, яка нам потрібна. Вбити наші бази даних на комп'ютері. І це також не зупиняло. І, власне, чи багато, на ваш погляд, є організацій, навіть от в нашому Тернополі, які працюють з ліцензованими програмами? В принципі, в Тернополі є багато організацій і підприємств, які працюють з ліцензованими програмами. Дійсно, вони їх закупають офіційних дистриб'юторів або навіть виробників, хоча якраз у нас сугубо виробників такого програмного забезпечення не є багато. І програми мають відповідний сертифікат відповідності. І вони мають свої паролі і відповідний час роботи програми. Якщо закінчився час або цей термін, то, в принципі, ви можете поновлювати, доплачувати фінанси, або, можливо, там вам створюють якісь бонуси для того, щоб ви могли користуватися. Чи дуже дорогі ці програми? Чому, власне, люди скачують їх з інтернету, а не купують? В принципі, давайте ми розглянемо трошки другий випадок. Справа в тому, що програмне забезпечення дійсно відносно дороге. Якщо ви купляєте, наприклад, воно може бути в розницю для одного покупця, або якщо ви оптом купляєте, наприклад, для 10, для 100, для 1000 користувачів з одним ключом, воно, відповідно, стає досить дешеве. Але справа в тому, що є багато демоверсій, які дають вам для користування, наприклад, на півроку, на рік програмне забезпечення для того, щоб ви відчули цей рівень, попрацювали в цій програмі. Тут, в принципі, вже не можна назвати, що ви несанкціоновано взяли ту чи іншу програму. Є й таке. Хоча бувають і програми, які знімаються несанкціонованого. Чи дійсно ліцензовані програми не містять вірусів? Ні, самі ліцензовані програми вірусів не містять. Вони абсолютно... Хто це перевіряє? Чому так можна стверджувати? Сам ліцензіат вам видає програму, він якраз несе повну відповідальність за достовірність цієї програми. Вплоть до того, що представник фірми може сам встановити цю програму вам на комп'ютер. А, власне, чим небезпечні віруси? От почула я думку, а що мені віруси? Головне – мати нормальну антивіруску. Антивіруска повбиває віруси, і тоді можна скачувати все, що хочеш з інтернету. Це так? В принципі, однієї антивірусної програми замало для всіх типів вірусів. Їх десятки і сотні тисяч різного роду, різного напрямку. Причому вони можуть і входити в системний блок, вони можуть в файлах бути, вони можуть прикріплюватись до програмного забезпечення, вже потім вони можуть працювати як по методиці стелс, де їх не видно, але вони потім розмножуються. Є дуже багато вірусів, багато різних програм. Хоча на теперішній час є порядка 10 програм, які з успіхом використовують для того, щоб зменшити шкідливість якраз самих вірусів, які попадають на комп'ютер, особливо по електронній пошті, особливо по інтернет-мережах, дійсно ці віруси попадають. Я, напевно, не буду робити рекламу тим чи другим антивірусним програмам, але якщо відкрити якраз, знову ж таки, інформаційну частину комп'ютера і подивитися, які антивірусні програми, то якраз ці антивірусні програми, які є досить ефективними, вони в першій десятці. Причому є антивірусні програми, які захищають на першому рівні комп'ютер від входження в мережу, а є програми, які працюють вже сугубо з програмним забезпеченням самого комп'ютера. Але час від часу обов'язково треба програмне забезпечення встановлювати і поновлювати, особливо антивірусне, і постійно перевіряти. І все ж таки, які тоді переваги є ліцензованого продукту?
А ліцензований продукт у вас, наприклад, ви встановлюєте на рік, і коли ви входите у мережу, то він постійно ще може поновлюватись. І постійно якраз він відпрацьовує Ми вже не витрачаємо на це час. Так, він у вас забирає спам, який йде з інформацією, а заодно і відсікає віруси, які можуть попадати до вас в комп'ютер. Але цікаво друге, якщо ви, наприклад, працюєте з якоюсь інформацією, яка цікава саме вам, то не бажано, щоб цей комп'ютер був підключений до інтернет-мережі. До інтернет-мережі можна мати підключений комп'ютер, який сугубо ви інформативно використовуєте для цих мереж. А для власної роботи, особливо якоїсь дослідницької наукової роботи, цікаво мати окремий комп'ютер. Ну, на теперішній час уже не є вони настільки дорогі, особливо молодим людям. Кругом вони є доступні для використання. Мати такий комп'ютер, який буде працювати окремо, тоді практично віруси туди не попадуть. Якщо вірус може стерти щось з нашої бази даних, то, можливо, він в якийсь спосіб може впливати і на наш мозговий центр, стирати інформацію і з наших баз даних, людських, чи це вже щось з області фантастики, Оксана Сигізмундівна? Ну, наразі я думаю, що це з області фантастики, але є такі дані, є книга Сидорова про те, як може на геном людини впливати інформація, яка показується по комп'ютеру. Ото, що ми з вами говорили, оці пошарове внесення інформації нам не потрібної. Наразі з тої літератури, що я читала, воно дійсно виглядає досить фантастично, але я думаю, коли про це пишеться, значить в тому є, мабуть, якась рація. А як тоді не стати комп'ютерним зомбі? Мабуть, якщо ми задаємо питання, як не стати комп'ютерним зомбі, то ці питання треба задавати якби не людині, яка вже працює за комп'ютером, так? А все-таки людині молодій, яка народила дитину. І якщо вона не хоче, щоб її дитина стала комп'ютерним зомбі, тому що найбільше, от ми багато говоримо про те, як впливає комп'ютер на здоров'я людини, але от, на жаль, видно, по моїй вині ні разу не прозвучало те, що найбільше комп'ютер впливає на молодий ростучий організм. І чим менша дитина, тим більш шкідливий вплив. І там, де організм ще тільки розвивається і формується, ми можемо наламати дров, намагаючись дитину змалку привчити до комп'ютера, навчитися користуватися тим комп'ютером і тішитися перед знайомими, яка наша дитина продвинута, так говорячи сленгом. Тому і чим нам так спокійніше, так дитина побіжить по сходах, поб'є колінка. Так сидить дитина за комп'ютером, ми не бачимо ще поки що цієї шкоди, але нам спокійно, ми знаємо, що нашу дитину завжди можна знайти отут в сусідній кімнаті, стільчик і комп'ютер. І так, от дитина якраз в неї і на психічному рівні, і на фізичному рівні швидше розвивається залежність. І, мабуть, що тим, хто почав дуже рано сидіти біля комп'ютера, важче потім, навіть коли вони вже досягли зрілого віку, коли їм вже 18-20, і коли приходить усвідомлення втрати того часу, усвідомлення, що вони залежні, вирватися їм вже набагато важче. А чи приходить це усвідомлення? Люди постійно спілкуються в соціальних мережах. Приходить не всім, звичайно, але частині приходить. І тоді дуже важко це покинути. Відбувається настільки сильна ломка, ну така ж, як відбувається в наркомана, така ж, як відбувається в людини, яка покидає алкоголь. Така сама ломка, яка відбувається в людини, яка покидає палити. Уявіть собі, курця з 30-річним стажем, він кидає курити, в нього починається аритмія. Так, нікотин шкодить на серце, палити погано. Давай кинемо, ми кидаємо палити і можемо отримати інфаркт. Те саме відбувається з людиною. А чи можна сьогодні взагалі кинути сидіти за комп'ютером і за ним працювати? Тобто люди кардинально відмовляються від комп'ютера? Ну, ми ці приклади знаємо, правда? Їх дуже мало. Але вони є. Коли програмісти, гарні програмісти, успішні програмісти, продали житло, залишили комп'ютери, залишили програми і поїхали жити в дич, в природу. І ми знаємо поселення Роси, правда, на Дніпрі, де люди починали з землянок і жили в землянках. Я знаю таку сім'ю, там жінка народила ще двоє дітей, поселившись в тій землянці. Я її бачила 5 років тому, і я її бачила минулого року. За 4 роки вона помолодшала і стала краще виглядати. Розумієте? Є таке твердження, що уникнути будь-якої залежності можна з допомогою з іншої залежності. Що сказав Іван в сюжеті? Бути комп'ютерно залежними, значить ми виробляємо залежність в
від здорового способу життя, від свіжого повітря, від активного рухового способу життя. Це допомагає нам в певній мірі. Але Іван там говорив, що гра його може захоплювати півроку. Далі це переростає в спілкування в соціальних мережах. Але відмовитись від соціальних мереж він не готовий. І знаю іншу людину, яка займалася дослідженнями, це Микола Николан. Він сьогодні з нами не може, на жаль, бути. Але він поділився результатами своїх досліджень. Давайте переглянемо. Директор Тернопільського центру інновацій і моніторингу Микола Николин вивчав соціальні мережі зсередини. Перевтілювався і спілкувався з залежними від комп'ютерів молодими людьми з різних регіонів України. Серед молоді, безумовно, відсоток активного спілкування з комп'ютером дуже високий, це однозначно. А от щодо комп'ютерної залежності як психопатичного явища, я би все-таки не перебільшував. Мені здається, що ми трошки перебільшуємо проблему. Більшість дітей переживають не проблему комп'ютерної залежності, а проблему рівноцінного, поважного спілкування з навколишнім світом. Звичайно, що найбільший інтерес молоді люди проявляють до успішних людей. Тому, як правило, легенда пов'язана із образом, ну скажімо, молодого юриста, який ще навчається, але вже має свою практику. Бо десь там трошки, можливо, батьки допомогли. Тобто легенди розроблялися так навіть на кілька поколінь інколи, бо ж мимоволі розпитують. Так? От такий образ викликав довіру, він був справді найпопулярнішим. Звичайно, що дуже важливе значення мають іще певні зовнішні ознаки, ті самі авки, так? Що там підібрати і так далі. Ми так собі думаємо, що діти не звертають увагу на слогани, дуже навіть вони звертають увагу на різноманітні слогани. Якщо з представниками Східної України спілкуватися українською мовою, вони переходять на українську мову. Якщо з контактерами, які надають перевагу, м'яко кажучи, сленгу, говорити такою злегка, ну знаєте, як то кажуть, підсолена їжа, а тут злегка підсленжена. З наявністю розділових знаків контактери переходять на вживання розділових знаків. Контактери пишуть «вибачте» чи «вибач» і записують слово, яке вони там випадково, можливо, написали неправильно, записують правильно. Чим ближче герой зі своєю легендою до контактера, тим більше шансів його виховати. Завдяки спілкуванню в соціальних мережах Микола Николан знайшов чимало талановитих учнів і створив клуб обдарованих школярів Тернополя «Кошт». Вони не перестають дивуватися, звідки я знаю, хто з ким контактує, хто до кого проявляє дитячу симпатію, в кого які інтереси. А це все допомагає відкрити соціальна мережа. Але з іншого боку, якщо говорити з дослідницької точки зору, то в цьому якраз і є небезпека. Якщо це люди, ну скажімо, користуються з такою метою, як я, то це тільки на користь. Але якщо діти там вписують свої телефони, вписують там всяку контактну інформацію, там можна ідентифікувати фотографії і так далі, то звичайно, що батьки в цьому плані повинні їм підказувати, що це може дуже небезпечно закінчитися для всієї сім'ї. За сумісництвом Микола Миколайович викладає основи наукових досліджень в українській гімназії імені Івана Франка. Я запропонував учням варіант. Давайте ми будемо виконувати домашні завдання через соціальну мережу. Ви знаєте, результати перевершили сподівання. Я знав, що це дітям сподобається. Але що це настільки підвищить, скажімо, якість нашого навчального спілкування, не говорячи вже про звичайні речі. Уявіть собі, дитина в зручній для себе обстановці,
виконує те саме домашнє завдання. Їй, розумієте, набагато природніше це робити. Так само і мені набагато легше перевіряти домашні завдання, тому що я не скутий в часі і інше. І от дивіться, спочатку це були, скажімо, звичайні там, ну, невеличкі комп'ютерні есе. Далі, коли у нас було завдання експеримент, у нас є така тема навчальний експеримент, учні самі здогадалися до цього, я їм навіть такого не пропонував. Знімали себе на відео, як вони проводять експеримент, і давали письмовий коментар до нього, чому вони так робили. Знімали себе на фотографії, що, звичайно, показувало, причому вони могли зробити такі експерименти, яких, ну, в звичайних умовах класу це було неможливо. Наприклад, учні вивчали закони фізики і намагалися пояснити, як досі не впала Пізанська вежа, за допомогою досліду, який проводили вдома. Він вимагає чимало часу. Конструкція з виделок і сірника тримається на пляшці. Це підтверджують фотографії. У нашому центрі ми почали ще запроваджувати так звані веб-уроки. І це теж дуже хороша справа. Чому? Тому що ми маємо можливість залучити на урок учнів, які, скажімо, хворіють. Дуже добре це напередодні, скажімо, карантину. Коли вже рівень захворюваності зростає, багато дітей хворих, це не обов'язково, що вони вже там з температурою, там, яка зашкалює поза 40, інколи вони залюбки беруть участь у такому процесі. В кількох навчальних закладах нашого міста проводиться конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт». Ми теж застосували тут веб-технологію. Учень хворий, а конкурс «Захист» – це як екзамен. Все, якщо ти в той день не здав, ти дуже багато втрачаєш. Тебе вже немає тих необхідних можливостей. А тут бере безпосередню участь учень в процесі. Він так само почуває себе на захисті науково-дослідницької роботи, як і всі інші учні. Це не обов'язково має бути науково-дослідницька робота. Це може бути будь-яка форма презентації своєї діяльності. Педагоги стверджують, не можеш подолати негативне соціальне явище, зрозумій його причини і очолюй його. І в сюжеті Микола Миколайович згадав про те, що зловмисники можуть скористатися нашими особистими даними. Але сьогодні наші особисті дані є в різних базах, різних організацій. Так? Лікарень, ЖЕКів, паспортних столів і там, де ми працюємо. От, власне, як захистити цю інформацію і яка відповідальність за те, що зловмисник, хакер зламав цю базу і потім використав наші особисті дані, скажімо так, нам не на користь. Ну, по-перше, я б хотів зразу всіх застерегти від того, щоб як можна менше інформації про себе розповсюджувати, в тому числі і в соціальних мережах. Ну, чого не можна навіть говорити? Що говорити навіть, тільки про особисте Валя, в зустрічі? Дивіться, я приведу такий приклад. Це не з моєї, з іншої практики. Значить, злочинці, ну, конкретно злодії, за фотографіями там в одній з соціальних мереж побачили будинок, достаток людини, і це для них, вони потім це підтвердили, послужило, скажімо, як предметом їхнього злочинного посягання. Це раз. Але що стосується персональних даних? В принципі, у нас зараз діє закон про захист персональних даних. І будь-яке наше повідомлення цих персональних даних в будь-яку державну чи іншу установу, організацію, ця організація несе відповідальність за збереження цих даних. Тобто повинні вони застосовувати всі заходи. Але ми підписали документ, я згоден. Ми підписуємо документ тільки про те, що ми згодні на надання цих даних і у випадку, якщо це необхідно для їхнього використання. В такий спосіб ми не знімаємо відповідальність. Так, звичайно. Знову ж таки, в 2012 році до Адміністративного кодексу України внесені відповідні зміни і передбачена адміністративна відповідальність за порушення цих наших персональних даних. Скажу так, що мінімальний штраф там складає
5100 гривень. Тобто законодавець, ну, принаймні таким способом, намагається нас захистити нашу конфіденційну інформацію. А чи є вже порушені справи? Чи вже когось захистили, чи вже хтось відповів? Я вам зараз не готовий дати відповідь на ці питання. Це, що особисто мене, ну, скажімо, стосується моєї практики, це зустрічалися тільки випадки про захист честі і гідності, але, знову ж таки, було розповсюджено певна інформація, яка містила конфіденційні дані. Як воно попало до тої людини, яка розповсюдила, це дуже важко встановити. Тому я знову ж таки наголошую на тому, закликаю наших глядачів, що як можна менше цих даних розповсюджувати і в соціальних мережах, і так далі, і тому подібне. Світлано, як навчити дитину культури спілкування в інтернеті, в соціальних мережах? По-перше, треба обмежити спілкування в інтернеті, в соціальних мережах, якщо ми говоримо про дитину. Знову ж таки, Оксана Сигізмундівна відзначила, що інтернет і комп'ютер найгірше і найбільше впливає саме на дитячий організм. І, можливо, варто, щоб дитина час від часу розбила собі коліно чи розбила того самого лоба, але хай таким чином, фізичним чином, спілкується ближче з природою, з однолітками. Чи можна зрозуміти, якщо дитина спілкується або доросла людина з тим, хто на іншому континенті, або з тим, хто прикутий до ліжка, але найчастіше і ми, дорослі, тим грішимо, що ми спілкуємося з людиною, яка за стіною живе? Батьки прагнуть, як правило, захистити свою дитину, захистити від негараздів зовнішніх. І коли ми розраховуємо на те, що з дитиною може трапитися якесь там, якийсь нещасний випадок назовні, може познайомитися безпосередньо в дворі з якоюсь негідною людиною. Інколи оцю небезпеку, яку несе з собою спілкування через соціальні мережі, ми забуваємо. Дитина – це наша рідна кровинка. І чим вона займається, чим вона дихає, ми маємо знати. Якщо ми знаємо, яким чином проводить дитина свій час, ми її убережемо. З дитиною треба говорити не 15 хвилин в день і не на добраніч чи доброго ранку зранку, а щодня про уроки, про друзів, про знайомих, про захоплення, про те, де була, і розповідати самому про своє життя, професійне, про відпочинок, про друзів. Коли в домі діалог, коли батьки спілкуються з дітьми, дитина обов'язково розповідає про свої і віртуальні захоплення, і про своїх віртуальних друзів. Дорослий, і це є то повноцінне спілкування, про яке завжди вичислить когось іншого, когось негідного. Тому саме тільки ми, саме батьки, можемо вберегти своїх дітей. І саме тільки ми можемо їх навчити активному соціальному спілкуванню. Григорію Петровичу, в інтернеті є досить багато інформації корисної, а є і шкідлива інформація. От як захистити дітей від шкідливої інформації або від того, що їм ще рано бачити і знати? Ну, в принципі, на теперішній час є багато програмного забезпечення, якраз яке дає можливість за ключовими словами або за ключовими фразами відключати той чи другий сайт прямо в себе на комп'ютері. Це в якійсь мірі якраз може захистити і від екстремістських програм, і від порносайтів, ну і від других таких небажаних, які носять більш такий агресивний характер. В принципі, такі речі зробити можна. Це якраз програмне забезпечення дає можливість. Але я ще хочу сказати, що з точки зору спілкування на теперішній час досить серйозно розвинуто і більше розвивається ця дистанційна освіта, де якраз складаються різного роду програми, лекції, тестування, де можна і спілкуватись не тільки в межах одного якогось вузу або школи, а і в межах цілої країни, або і, тобто, і не тільки, а взагалі і земної кулі. Тобто можна послухати лекції в різних університетах, можна себе відчути десь студентом і в тому ж Гарварді, і Оксфорді. І це теж дає можливість якраз мати досить таку серйозну інформаційну базу. І, Оксана Сигізмудівна, як нам захистити наших дітей, те, про що ви говорили на початку передачі? Адже все одно так чи інакше... Так чи інакше, так. Неминуче, що дитина буде працювати з комп'ютером. Тому, мабуть, варто батькам, які мають дітей, і також людям дорослим, які працюють з комп'ютером, більше цікавитися розробками науковців, які працюють в царині захисту від шкідливого впливу комп'ютерів, мобільних телефонів. У нас є такі науковці, в нас в державі є такі науковці, в Росії є такі науковці.
науковці в світі. І, мабуть, варто людям поцікавитись сучасними розробками. І якщо ми вже купуємо ноутбук дитині за 2500 гривень, то можна купити захист, який буде коштувати там навіть 200 гривень, який зменшить, я не скажу, що він зліквідує, він зменшить шкідливий вплив, власне, на фізичному рівні. Він не зменшить шкідливий вплив на психічному рівні, але він зменшить шкідливий вплив на фізичному рівні. І це є дуже важливо. Якщо ми купуємо дітям великий комп'ютер, потужний, то треба подумати про більш, може, потужніші захисти. Тобто з цим треба працювати. Треба пам'ятати, що на дитячий організм особливо це впливає. Отже, хай досягнення науково-технічного прогресу йдуть нам лише на користь, а ризику у нашому житті буде якнайменше. До зустрічі!